Добрий вечір. 21 в Україні. Стенд про важливі події понеділка у студії Олександра Роздорожна. Далі у випуску. Менше заучувань, більше практики та вміння критично мислити. 450 тисяч першачків сіли за парти нової української школи. Вам зле? Дзвоніть 103. Викликати лікаря тепер можна за єдиним номером. Та чи до всіх приїдуть? Унікальний живопис 19 століття відкрили в Кирилівській церкві. Сакральний розпис ексклюзивно покажуть журналісти СТН. 450 тисяч першачків сьогодні сіли за парти. Свято першого дзвоника відзначили майже 16 тисяч шкіл по всій державі. Цьогорічний День знань є особливим, адже кардинально змінюється філософія середньої освіти. Запроваджуються нові стандарти навчання, які заохочують дітей до ініціативності, критичного мислення, творчого підходу та відповідальності. Із нагоди запуску нової української школи учнів привітав президент Петро Порошенко – і зазначив, що освіта є пріоритетним напрямком реформ у державі. Загалом до навчального процесу в Україні приступили майже 4 мільйони школярів. Сьогодні особливий день. Особливий, тому що першокласники в перший раз ідуть уже за програмою нової української школи. Я на перше місце ставлю реформу освіти. Бо через цю реформу українська освіта стрімко наближається до якості світової. Інтерактивні дисплеї, творчі студії, енергоощадні технології. У Дарницькому районі відкрили нову сучасну школу. Будували заклад 2 роки. Тепер там навчатимуться 1500 учнів. Яка вона? Розумна школа. Далі у сюжеті. Пам'ятаю всі свої дні знань. Новий рюкзак, зошити, форма та туфельки. А тут ще й нова школа. Міська влада відкрила новий надсучасний освітній заклад. Для учнів 334-ї школи нині не просто день знань, адже вони переступили поріг нової, сучасної будівлі, в якій є все необхідне обладнання та техніка, аби було комфортно здобувати освіту європейського рівня. Найважливіші інвестиції, які можуть бути, це інвестиції в наших дітей, це інвестиції в майбутнє. Кожен з нас бажає, що наші діти будуть краще за нас. Усі класи облаштовані інтерактивними дисплеями для передачі відеоматеріалів. Є спеціальні кабінети для вивчення іноземних мов, інформатичні класи, танцювальна студія, студія музики та співу, 3 спортивні зали, великий актовий зал та навіть душові кімнати. Початкова школа має окремі ігрові класи, оформлені за стандартами нової української школи. Наші класи оснащені надсучасними меблями, які дозволяють вчителям застосовувати різноманітні підходи до навчання, так? Різноманітні форми роботи, застосовувати роботу в групах, роботу в парах. А я хочу бути, знаєте, ким? Ким? Строїтелем. Та найголовніше те, що будівля енергоефективна. Стіни утеплили мінеральною ватою, встановили енергоощадні склопакети, обладнали автономне опалення, яке здійснюватиметься системою теплонасосів. По енергоефективності, я ще раз кажу, ми зв'язали тут 3 речі – це отоплення, вентиляцію і освіщеність. Тобто кожен чоловік, в класі там прийшли дітки, вони ж мають температуру тіла 36,6, нагрівається. Помещение. Соответственно, автоматика так настроена, что она отключает батарею, то есть комфортно в классе, но энергоэффективно. Окрім температури, автоматично регулюється і світло. А особливу увагу приділили питанню безпеки. По всій території зовні і всередині встановили 191 камеру відеоспостереження. У будівлі розміщені 2 освітніх заклади. До початкової школи зараховують за місцем прописки усіх охочих. Ця школа поруч із нами, вона тільки відкрилася, тому ми ще не знали, що саме підемо сюди. Але так сложилося, що нас взяли, зателефонували, ми залишили документи, попросили, ось, і попали.
Щоб потрапити в ліцей-інтелект, треба скласти іспити, а ще заплатити благодійний внесок – 8 тисяч гривень. Варто зазначити, що споруджувати цю школу почали ще 25 років тому. Через рік процес зупинили без консервації споруди. 2 роки тому міська влада відновила будівництво і цьогоріч завершила. Його вартість – 450 мільйонів гривень. Школа розрахована на 1500 учнів. Вікторія Кисельова, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ». У Києві затримали зловмисника, який обікрав майже 20 шкіл та дитячих садочків. Про це повідомили у столичній прокуратурі. На слід крадія правоохоронці вийшли, коли той вдерся у 310-ту школу, поцупив ноутбук та мультимедійний проектор. Після обшуку в помешканні злодія працівники виявили речі, що належать і іншим школам. Згодом чоловік зізнався, що впродовж року обікрав ще 16 навчальних закладів. Нині йому загрожує до 6 років. Крадієм виявився 39-річний місцевий мешканець. Спочатку його було викрито у крадіжці, вчиненому ще у червні цього року. А коли провели обшук за місцем його проживання, знайшли не тільки речі, які були викрадені в дитячому закладі, а й інші раніше викрадене майно з інших навчальних закладів на території Солом'янського району. Він повідомив про те, що впродовж року вчинив 16 таких крадіжок. Уже кілька днів столичні бригади невідкладної допомоги працюють у новому форматі. Тепер киянам, аби викликати лікаря додому, потрібно дзвонити за єдиним номером 103. От тільки приїжджатимуть медики не у всіх випадках. У змінах розбиралася Наталка Білогурова. Раніше в столиці на виклики киян виїжджало 2 служби – екстрена або невідкладна. Різниця зрозуміла з назв. Екстрена – це коли життю людини загрожує небезпека, а невідкладна – це виклик лікаря, якщо висока температура, грип, підвищення тиску тощо. Відтепер невідкладну допомогу об'єднали з екстреною. І дзвонити у всіх випадках необхідно за номером 103. А на які саме виклики їхати, вирішує диспетчер. Це обов'язково буде людина з медичною освітою. Ті виклики, які обслуговували пункти невідкладної допомоги, це з приводу дріб'язкових захворювань, підвищення температури з кашлем, там, загострення хронічних захворювань. Ми будемо рекомендувати звернутися або консультація лікаря по телефону, є в нас така функція, або звернутися до свого сімейного лікаря, з яким підписана декларація. Ну, якщо наполягає, ми приїдемо, ми нікому не відмовляємо. Хочу зазначити про те, що за медичними гарантіями і після підписання договорів з Центром первинної медико-санітарної допомоги з Національною службою здоров'я невідкладну медичну допомогу здійснюють лікарі первинної ланки щоденно з 8 годин ранку до 20:00 і вихідні святкові до 15:00. Відтепер всі виклики і про невідкладну, і про екстрену медичну допомогу будуть записуватися, аби у разі необхідності оцінити дію диспетчера і чи необхідно був виїзд бригади. Адже деякі українці викликають медиків при найменшому недузі, і інколи це доходить до абсурду. Температура невеличка, 36,8. Чи болить голова? Палець порізали легенько, да? Для прикладу можу привести одну молоду сім'ю. По даним нашої автоматизованої системи, за минулий рік викликали швидку допомогу близько 800 разів. Це практично по декілька разів у день, і всі виклики були абсолютно не екстрені. Після відповідної роботи зараз вони викликають менше, але продовжують викликати, можливо, раз-два рази на тиждень. І в той час, коли бригада швидкої грається з псевдохворобами, життя того, хто потребує екстреної допомоги, наражається на небезпеку. Кількість бригад в місті Києві на 10 тисяч населення була недостатньою. Тому ми говоримо про те, що чим більше буде бригад, тим доїзд з приводу екстрених викликів буде більш швидший. 1 вересня бригади невідкладної медичної допомоги перейшли у підпорядкування Центру екстреної медичної допомоги міста Києва. Та аби працевлаштуватися, медикам невідкладної необхідно самостійно прийти до центру. Сьогодні біля відділу кадрів людно. Але ескулапи без настрою, на камеру спілкуватися відмовилися. Поза кадром кажуть, що змінам не раді. На невідкладній допомозі там була своя специфіка. Все-таки вони виїжджали тільки на квартири. Там не було, не стояло питання жорсткого контролю за оперативністю доїзду. Вони не займались госпіталізацією, вони не виїжджали на вулицю, там, де, скажімо, кримінальні випадки, особливо там, де п'яні.
там зрозуміло, воно психологічно легше, та й фізично легше було працювати. Юлія Когут 25 років пропрацювала лікарем невідкладної допомоги. Тепер вирішила перейти в диспетчери. Мабуть, на бригади, якби була молодша, може би пішла, вже чесно скажу. А так, в принципі, задоволена роботою дуже. Валентина Гінзбург зазначила, що жодних скорочень не планується. В центрі екстреної медицини готові прийняти всіх медиків невідкладної допомоги. Наталя Білогурова, Андрій Ніконов, телеканал «Київ». Запропоновані президентом зміни до Конституції мають закріпити в основному законі не лише європейський та євроатлантичний напрям розвитку України, а й головні досягнення. На цьому Петро Порошенко наголосив під час зустрічі із керівниками депутатських фракцій та груп. Глава держави зазначив, що у 2010 році вже порушували питання про внесення зміни. Лунали пропозиції прибрати із законопроекту позиції про євроатлантичну інтеграцію. Тоді це пояснювалося тим, що саме позаблоковий статус гарантує Україні мир. Хочу нагадати, що російська агресія в 2014 році проти України відбулася за часів дії позаблокового статусу України. І це була абсолютно безвідповідальна позиція, абсолютно антидержавницька, яка вела в оману, не захистила і спровокувала. З літніх канікул повернулись українські депутати. Цілі роботи парламенту на найближчий час обговорили на Погоджувальній раді. Найголовніший блок – безпековий, поданий президентом України. Це закон про службу безпеки, розвідувальні органи та закон про державне оборонне замовлення. Не менш важливе питання порядку денного – вчасне подання та ухвалення бюджету України на наступний рік. Серед іншого – формування нового складу ЦВК, виборчий кодекс і закон про мову. На Донбасі з початку доби окупанти тричі обстріляли наші позиції. На щастя, обійшлося без втрат. Бойовики вели прицільний вогонь із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї в районах Кримського, Шумів та Водяного. Нагадаю, минулої доби під час бойових дій 8 українських військових отримали поранення. Натомість 3 окупантів знищено та ще 6 поранено. Сьогодні в Україні стартували наймасштабніші міжнародні навчання із військовими НАТО. Rapid Trident 2018 – це найбільші спільні сухопутні тренування підрозділів Збройних сил України та армійців іноземних держав. Вони тривають на Львівщині на території Міжнародного центру миротворчості та безпеки. Нагадаю, українські підрозділи також беруть участь у навчаннях на грузинській військовій базі «Сенакі», які розпочались напередодні. У них задіяні вояки із 10 країн-членів НАТО і партнерів Альянсу. Після Архієрейського собору Константинопольської церкви Україна наблизилася до омріяної автокефалії. На цьому сьогодні наголосив президент Петро Порошенко. Більше сотні єпископів зі всього світу під час собору погодили рішення про те, що Константинопольська церква віднині уповноважена без згоди інших надавати автономію церкві, яка просить про це. А отже, тепер Вселенський патріархат може остаточно визнати строки надання Україні Томосу. Вчора було прийнято рішення про право Вселенського патріархату без урахування думки Москви надавати всім державам, в першу чергу Україні, право на створення помісної, соборної, православної української церкви. Нагадаю, третій день поспіль у Стамбулі триває Архієрейський собор Константинопольської церкви, головною темою якого є надання автокефалії Українській православній церкві. Євстратій Зоря, речник УПЦ Київського патріархату, надвечір виклив у соцмережі українські абзаци з доповіді патріарха Варфоломія на Синаксі. Святіший Вселенський патріарх зазначив, що вже з початку 14 століття, коли престол Київської митрополії було перенесено без канонічного дозволу матері церкви до Москви, цитую, «наші київські брати докладали невтомних зусиль, щоб здобути незалежність від церковного контролю з боку московського центру». Кінець цитати.
Петро Порошенко закликав парламент знайти гроші, щоб погасити борги компанії «Київенерго» за газ. Йдеться про 729 мільйонів гривень. За словами представника президента у парламенті Ірини Луценко, кошти пропонують виділити із бюджету на цей рік. Дуже серйозне наболівше питання. 729 мільйонів гривень, які потребує місто Київ, мешканці міста Києва для того, щоб невідкладно вирішити питання компенсації оплати за теплову енергію. Закликаю фракції парламенту приєднатися до прохання президента вирішити це змінами до бюджету, закону про бюджет на 2018 рік. Гаряча вода в усіх будинках Києва з'явиться протягом 2 тижнів. Про це заявив Віталій Кличко. Мер столиці зазначив, що важливим кроком для врегулювання суперечок із НАК «Нафтогаз» стало рішення уряду про надання субвенції на погашення різниці в тарифах на комунальні послуги. Біля 3000 будинків не мають теплопостачання на протязі вже багатьох місяців. Це ганьба. І відверто хочу сказати, ми боремо все для того, щоб отримувати газ по ціні для населення і для того, щоб кожен будинок нашого міста отримував тепловодопостачання. Зараз вже всі процедури, ми знайшли вихід цієї ситуації, всі процедури пройдені. І переконаний, що на протязі 2 тижнів вода в будинках вже буде. У столиці триває виставка про представників ЛГБТ-спільноти, які захищали українські позиції на Сході. Фотовиставку «Ми були тут» наповнили фронтові історії 9 представників сексуальних меншин. Утім, їхні портрети із закритими обличчями та зміненими іменами. А посеред зали – величезний військовий квиток, на якому тільки 2 фотографії, не перемальовані фарбою. Лише ці 2 представників ЛГБТ-спільноти, що були на Донбасі, не ховають обличчя. Соціальне несприйняття секс-меншинств на виставці символізує проекція стіни, об яку розбиваються коктейлі Молотова із фарбою кольорів веселки. Виставка триватиме до 7 жовтня в арт-просторі «Айзон». Мені дуже подобається і ідея, і реалізація. Скільки я сама фотографую, я знаю, наскільки важлива концепція, як важливо передати ідею і емоції, вкладені всього лиш на фотографію роздруковану. Довольно часто ми слышим такий аргумент в адрес Київ Прайда, марш равенства, що вместо того, щоб проводити прайд, лучше би пішли захищати родину. І, собственно, ця виставка показує, що люди, чьи права отстаиваются на прайде, и люди, которые ходят на прайд, они есть в АТО, они есть на войне, они защищают Украину. И таким образом, мне кажется, этот аргумент немножечко нівелюється. Унікальний живопис 19 століття відреставрували у Кирилівській церкві. Востанні роботи проводили 10 років тому. Тоді торкнулися лише нижніх ярусів. Першою після реставрації сакральний розпис побачила Ольга Киселевич. Архітектурна унікальність Кирилівської церкви саме в її живописних розписах, які беруть свій початок з 12 століття. Площа фрескових ансамблів 800 квадратних метрів. Фреска відкрита період з 50-х по 80-ті роки 20-го століття київськими реставраторами. В місцях виявлення фрески її було відкрито, в місцях, де фреска не була виявлена, залишали живопис пізніших часів. Тобто ті фрагменти фресок, які ми бачимо на сьогоднішній день. В останній реставрацію проводили 10 років тому. Роботи почались з обстеження живопису на хорах Південно-Західної вежі. Потім за допомогою пентлів та пилососу зі стін видалили поверхневі забруднення. Після цього стіни помили спеціальною мильною пастою. Далі найголовніший етап – укріплення фарбного шару. Якщо є шелушення, якщо є міління, ми при допомогою спеціальної пасти, воско-лакова мастика так називаємо, ми прикріпляємо, наносимо її на стіну, накладываем сверху калечку, калечку проглаживаем горячим паяльником, теплым паяльником с медной лапкой специальной. Воск размягчается, заходит под чешуйки живописи, размягчает этот слой живописи. Вот. И через несколько дней мы прижимаем этот красочный слой, шелушившийся, непосредственно к стене.
Після укріплення реставратори зашпаклювали втрачені шари, прооліфили і затонували живопис фарбами. А ще полагодили вікна, зашпаклювали шпарини, привели до ладу підвіконня, адже безлад призводив до швидкої руйнації сакрального живопису. Живопис 19 віку, в основному орнаментальна. Великі розрушення були в окнах, в оконних проємах. Живопис дуже сильно шелушилась. Ми навіть не змогли її прочистити. Наразі у Кирилівській церкві тривають реставраційні роботи на маківках та фасадах. Ольга Киселевич, Олег Мартинюк, телеканал «Київ». Таким запам'ятався понеділок. Інформаційну крапку поставимо вже о 23-й. Ну а що сьогодні відбувається у світі спорту, розкаже Роман Сагай. Зустрічайте. Моє вітання, настав час для новин спорту. Легенда київського «Динамо», екс-голкіпер Олександр Шовковський приєднався до тренерського штабу Андрія Шевченка в збірній України. Про це повідомляє видання «Команда номер один». Нового помічника головного тренера національної команди вже представили футболістам. Офіційна презентація наймовірніше відбудеться завтра, 4 вересня. Ще один легендарний гравець «Динамо» Олег Гусєв також днями розпочне тренерську кар'єру. Колишній вінгер киян заявив, що найближчим часом стане головним тренером молодіжної команди «Білосиніх Ю-21». Чотирма матчами у неділю в українській прем'єр-лізі закінчився сьомий тур. «Олімпік» у Чернігові мінімально здолав Десну. «Олександрія» програвала у Львові 0-2, але змогла уникнути поразки. «Зоря» розірвала «Арсенал» 5-0. А в матчі «Динамо» Карпати відбулася найгучніша сенсація туру. Кияни на «Олімпійському» вперше за 21 рік програли «Карпатам» вдома. Дубль на рахунку Мар'яна Шведа. На післяматчевій прес-конференції Олександр Хацкевич натякнув на відхід з посади головного тренера. Не было ни движения, не было мысли. Да, там были моменты, но моменты, говорится, не считается. Вот. Но второй тайм начали более активно, более агрессивно. Но надо играть так с первых минут. Так что здесь это полностью на мне, это поражение. А по дальнейшим решениям, я думаю, мы с президентом клуба переговорим. Я для себя решение принял. И, так что поблагодарил ребят за... то время, которое мы вместе, и пожелал им удачи в сборной. А сейчас, за этот период времени, когда в сборной, надо принять правильное решение, которое пойдет на пользу, в первую очередь, команде. Офіційної інформації від президента клубу Ігоря Суркіса щодо Хацкевича поки що немає. Нині наступає майже двотижнева пауза в чемпіонаті на ігри збірних. Тож час на роздуми в тренера та президента «Динамо» є. На горі турнірної таблиці після семи турів розташувався «Шахтар». Олександрія після нічиєї у Львові залишається другою. Київські «Динамівці» після поразки від «Карпат» замикають трійку лідерів, але можуть покращити становище завдяки грі у запасі. Гостьовий матч четвертого туру з Маріуполем «Білосині» проведуть 26 вересня. Далі щільною групою йдуть «Чорноморець», «Олімпік» і «Ворскла». Ну і потішили сьогодні результатами українські легкоатлетки. Наталія Прищепа та Анна Плотіцина виграли золоті медалі на престижному турнірі в італійській Падуї. Прищепа пробігла найшвидше дистанцію 800 метрів, а Анна Плотіцина здобула золото на 100-метрівці з бар'єрами. 4 вересня о 16:00 відбудеться відкриття нової льодової арени на території ВДНГ у Києві. Про це повідомляє офіційний сайт Української хокейної ліги. Нова крита льодова арена стане місцем тренувань для дитячих та аматорських хокейних команд. Грай заради пам'яті героя. На території столичного гідропарку відбувся традиційний вже четвертий за ліком волейбольний меморіал пам'яті Володимира Юричко. Посмертно нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня загинув у зоні АТО в 2014 році. При житті Володимир був вправним гравцем та активним учасником волейбольного руху в Україні. Тож, коли героя-добровольця не стало, друзі та колеги по майданчику вирішили щороку вшанувати героя волейбольним турніром.
Цього року на трьох піщаних полях змагалися 16 змішаних пар. За рейтинговим принципом учасники грали на вибивання до двох поразок. Переможець змагань отримав право на збереження протягом року перехідного кубка. Однак меморіал скоріше має соціальну складову, ніж спортивну. А завдяки одній учасниці, що завітала на турнір з Китаю, меморіал вперше в історії став міжнародним. На високому рівні. Всі ігроки достойні. Дуже сильно грають, тобто і кожен рік цей рівень якби піднімається, тому що підтягується молодь, вони тренуються з тренером регулярно, тобто рівень постійно зростає. А нам, старичкам, це я про себе, треба вже до них підтягуватись. Кожна гра запекла, немає відвертих аутсайдерів. І крім того, цей турнір, як правило, проходить в такій більш дружній атмосфері за рахунок його такого соціального значення, за рахунок того, що всі розуміють, що ми зібрались не тільки позмагатися і довести один одному, що ми сильні, а і для того, щоб згадати Володю, подякувати йому, подякувати всім героям АТО і всім героям на фронті, які забезпечують наше мирне життя і дозволяють нам займатися улюбленим видом спорту. І на часі це всі новини. Вболівайте за українців і будьте здорові!